ЗНО не за горами. Вже завтра, 3 січня, в Україні розпочнеться реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, а ще через місяць на основний іспит 2020. Що чекає на вступників та чи є якісь зміни цьогоріч, дізнавались мої колеги. Триватиме реєстрація на пробне ЗНО з 3 до 24 січня. Воно, як і торік, є платним. Вартуватиме спроба перевірити свої знання 142 гривні. Ця ціна, порівняно з 2019-м, дещо зросла. Ми звертаємо увагу тих, що зареєструються, їм треба оплатити, тобто вони роздруковують на нашому сайті test.if.ua квитанції. Ці квитанції треба оплатити п'ятиденний термін, тобто 5 робочих днів. Після того, як вони оплатили, їм необхідно зайти на свій особистий кабінет, інформаційна сторінка, особистий кабінет учасника пробного на цьому ж сайті і перевірити свою надходження коштів. Це сума, яка включає, вона виросла на 4 гривні порівняно з минулим роком, тільки тому, що виросла мінімальна заробітна плата, а оплата персоналу, який залучається до проведення пробного, формується, виходячи з мінімальної заробітної плати. У 2020-му поріг для вступу на бюджет становитиме щонайменше 125 балів. Окрім того, вступники зможуть використовувати сертифікати ЗНО 4 років – з 2017 по 2020. Великих відмінностей таких немає, зберігається аудіювання з іноземних мов. Єдине, що хочу наголосити тим, хто планує поступати, що сертифікати для вступу дійсні 2017, 18, 19, 20 роки з іноземної мови, починаючи з 18 року, тому що в 17 році аудіювання з іноземної мови не було. Пробне ЗНО проводитиметься 21 березня з української мови та 28 числа цього ж місяця з 10 інших предметів. Відтак, вступник зможе на цей день обрати лише один предмет для спроби. А от основне зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться 21 травня та триватиме до 15 червня.